Орієнтовно півтисячі вареників щоразу готують, коли збираються на кухні церкви, розповідає волонтерка Лучанка Ірина Лєбідєва. Цього разу ліплять з картоплею, куховарять у п'ятьох тричі на тиждень, їжу віддають на фронт або ж військовим, які на лікуванні на Волині, каже Ірина Лєбідєва. Розумію, що ти користь приносиш для хлопців наших захисників, дякуючи їм ми можемо тут спокійно спати і цю роботу робити. На кухні жінки з четвертого дня повномасштабної війни, говорить волонтерка Марія Алексійчук. На передову отакі завиванці з вишнями. Ми їх заморожуємо і заморожені віддаємо. У нас ще є дві камери морозильних. І мої голубці, і вареники, і доїжджають прекрасно до передової, і на Бахмут, і на Ізюм, зараз на Авдіївку. Із інгредієнтами для страв допомагають небайдужі, каже пастор церкви адвентистів сьомого дня Сергій Шевчук. Якщо на початку ми десь за рахунок якихось там церковних коштів, за рахунок там пожертвувань за кордону, то сьогодні фактично, напевно, процентів на 90 – це все просто населення Луцька, сусідніх сіл. Волонтер Петро Мацюк каже, співпрацюють із бізнесом, який допомагає продуктами. Що підвезли? Томатна паста на голубці, як зазвичай. Замішує тісто на пироги лучанка волонтерка Ірина Воєнкова. Мені навіть тяжко сказати, скільки я їх перепекла, якщо чесно. Дуже багато. Щоб їм смакувало, щоб була перемога. Ірина Воєнкова каже, робота на кухні дозволяє не занепасти морально. Тут жінки підтримують одна одну, бо ж рідні теж у війську боронять Україну. Зять пропав вже в травні місяця, нема пішов воювати, його нема. Вже от рік в травні буде. Остави дітей, не знаю, безвісті. Ми за них молимося кожну хвилину, щоб Бог дав перемогу, щоб їх оберігав, щоб вони живі пішли. І ми хоч часточку щось хочемо зробити, щоб відчувалася та теплота, та любов до них. Пиріжки, вареники, голубці, кабачкову ікру забирає раз на тиждень, каже Руслан Канцедал, який волонтерить із 2014 року. Їжу відвозить у центр реабілітації учасників бойових дій. Все домашнє. Так, тут кормлять все хлопців, але хочеться щось домашнього. Вже другий рік ми возимо сюди. З півроку назад хлопці тут з Одеси були. То один хлопчина каже, що як мамині варенички, як вдома побував. У центрі є спеціальна побутова кімната, де будь-коли можна узяти з холодильника їжу, каже 31-річний Андрій, який після поранення на війні проходить реабілітацію. Кормить так, що дуже смачно. Пельмені, голубці, гречаники, сирники, сардельки, сосиски, салати свіжі, капуста тушена з ребрами, оце, що постійно є. Та саме домашня їжа, що вдома є те, що тут. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.